Кубок за кращу техніку, три золота і бронза. З такими нагородами повернулася з міжнародного турніру з Кунг-САО хмельничанка Єлизавета Осідлевич. Найважче, каже, було виступати в розділі мікс-куміте, що складався з боротьби і поєдинку. Там дівчина стала третьою. Простіше спортсменці було в розділі ката, показовому виступі. В ката мені чому було легше? Тому що я його вже тренуюю. Скільки вже? 7 років я його точно вже тренуюю. І мені було дуже легко вже. А в боротьбі я особо так не сильно приділяю уваги, і тому мені було більш складніше. На рахунку 11-річного Дмитра Фіялчука по парі золотих і срібних медалей. Йому, як і Єлизаветі, найкраще було виступати в простому ката. Готувався я майже кожен день, дуже сильно старався, тренував найбільше ката і самі контакт. Хвилювався, тому що думав, що ніякі місця не візьму. Але все-таки я переборов свій страх і виступив достойно. Вероніці Осідлевич, на відміну від колег по команді, комплексний розділ мікс-куміте дався легше. За виступ у ньому спортсменка отримала золоту медаль і кубок за кращу техніку. Дімі от насамперед було важче мікс-куміте, тому що він виступав на категорію більше. Дійсно, я його секундувала, якраз суперник його був вище дійсно на голову, вони в кінці обнялися, а він йому в груди дихав, тому їм було важче. Мені, в принципі, в цій категорії було не дуже важко. Я би відзначила ката зі зброєю, там я викладалась на всі 100, і це для версія для мене була важкіша. Четвертим медалістом у складі хмельницької команди став тренер з рукопашного бою Гаррі Осідлевич. За словами його доньки Вероніки, виграти допомогла взаємопідтримка спортсменів. Там було 5 майданчиків. Було так, що визивають мене, визивають сестру, визивають Діму нашого, батька, і всі так навколо, то якось так справлялися. Ну, важко. Наступні змагання Кубок України з рукопашного бою на хмельничан чекають в кінці листопада. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.